Сичавка приєднається до Візирської об'єднаної територіальної громади. За це 27 лютого на засіданні сесії проголосували депутати Сичавської сільської ради. Усього на порядок денний було винесено 22 питання. Найгарячіше – обговорення без змін довкола об'єднання. Візирка Южне – 2-0. За рішення, аби Сичавка стала частиною Візирської територіальної громади, проголосували 8 із 11 присутніх депутатів. Туди ж, згідно проекту рішення, мають увійти Нові Біляри, Любопіль та Першотравневе. До такого розкладу дуже багато питань у прихильників Южного серед депутатів. Валентина Дешко вважає, що це рішення порушує низку законів. Зараз порушується закон України про місцеве самоврядування, порушується процедура об'єднання громад, прописана Кабінетом міністрів, і прошу не порушувати український закон в присутності депутатів, в присутності моніторингної місії ОБСЄ, в присутності журналістів. Опоненти впевнені, закон дотримано. Про це у сільраді отримали розпорядження з Одеської облдержадміністрації. Чого саме сьогодні рішення? 17 листопада у нас був схвалений проект рішення про об'єднання. В самому проєкті ми доручили Візирському сільському голові отримати висновок від облдержадміністрації про відповідність цього проєкту Конституції та законам України. 5 грудня було отриманий даний висновок про відповідність Конституції та законам України. І наступним етапом є прийняття рішення про добровільне об'єднання громад. Протистояння у депутатському корпусі триває більше року і вже перейшло у судову площину. 3 березня у Доброславі має відбутися друге засідання за позовом 3 депутатів проти сільради. Із вимогою скасувати попереднє рішення 17 листопада про об'єднання з Візиркою. Я була в обласній раді і спілкувалася з людьми, які з юридичним відділом, які схвалюють такі рішення. Вони кажуть, що ці рішення всі йдуть типові, і вони не розбираються, вони не купають в глибину. Тобто вони просто дивляться і кажуть, що так, все нормально, якщо там не порушено процедури. Проте я не думаю, що наша сільська рада подавала те рішення і вказувала, де вони порушили процедуру. Порушення були, і зараз вони саме предоставлені як докази в суді. На засіданні сесії також були присутні спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ. В цілому зустріч пройшла у емоційній обстановці. Хвилювання вирували і за межами сесійної зали. І не лише стосовно теми об'єднання.